Так. Вивчаємо правила дорожнього руху. Хтось поїхав по правилах, хтось поїхав не по правилах. Бачимо в зелененькі, червоненькі, синенькі автомобілі. І є пішоходи. І знаки. Коло, які треба об'їжджати по правилах, перехрестя, пішохідний перехід. І автомобілісти, які порушують правила, перевищують швидкість, зупиняються на перехресті по центрі. Загальна картина навчання правил дорожнього руху. Як навчаються дітки? Зупинка на перехресті. Перед пішохідним переходом. Навчаємось дисципліні з маличку. Але постійно треба регулювальника, щоб регулював швидкість, зупинки і дотримання правил дорожнього руху. Ярослава, сьогодні